вітаю! Творча група програми «Класна робота», як завжди, підготувала для вас порцію освітніх цікавинок. І розпочнемо із волонтерської роботи. Як її організувати в школі у Вінницькій 29-й, знають не з чуток. Своїм досвідом готові ділитися з усіма охочими. До співпраці долучили і провідних благодійників міста. Що з цього вийшло – дивіться далі. 29-та школа – одна з небагатьох, в якій активно розвивається волонтерський рух. Аби допомогти нужденним, учні та вчителі організовують та проводять безліч благодійних акцій. Відвідують центри для самотніх літніх людей, передають необхідні речі в зону АТО. Те, чим ми живемо останні роки, те, що спонукало нас до милосердя, до виховання доброти в дітях і минулий рік був надто потужний в нашому закладі, і, власне, він і спонукав мене сьогодні зібрати своїх колег-однодумців і поділитися з ними своєю роботою, те, чим я живу. Мета таких зустрічей – створення атмосфери милосердя. Важливо навчити дітей не бути байдужими до чужих проблем. На основі волонтерського руху я сьогодні буду колегам пропонувати відкривати школи милосердя. У мене буде запропонована програма, і волонтерський рух то є не тільки в соціальній сфері, а волонтерський рух є і в екологічній сфері, і в культурологічній сфері. Тобто волонтерство як в цілому, то є не тільки допомога людям, а є допомога і природі, і навколишньому середовищу. Основна мета волонтерської діяльності – об'єднати зусилля небайдужих людей задля позитивних змін у суспільстві. Тут важливо бути ініціативним, відповідальним, працьовитим і, головне, не розраховувати на матеріальну винагороду за свою працю. Дітям потрібно прививати здатність для того, щоб допомагати людям. І це виховує у дитини добро, добропорядність, стосунки в сім'ї, стосунки з однолітками і взагалі стосунки в соціумі. Як організувати волонтерську роботу у школі? В першу чергу, її потрібно пропагувати ще з початкових класів упродовж всього навчального періоду. Зокрема, проводити тематичні акції «Територія добра», «Місячник морального вчинку», «Зроби крок назустріч, ми патріоти». Я вважаю, що волонтерство дійсно необхідне зараз. Ми повинні підтримувати людей, чоловіків, які захищають нашу Україну, які борються за наш мир. І я думаю, ми дійсно повинні їх підтримувати, як тільки можемо. Я долучалася і приповнює дуже велике щастя, коли ти розумієш, що ти допоміг комусь, можливо, навіть врятував комусь життя. І це дійсно дуже приємне почуття, і ти розумієш, що живеш не даремно. На мою думку, це зараз дуже необхідно в нашій країні. Також це особливо пов'язано з ситуацією на сході нашої країни. Люди потребують нашої допомоги та постійної підтримки. Не словом, а ділом. Нещодавно учні 29-ї школи відвідали літніх людей у Браїлівському центрі. Приміщення, в якому живуть старенькі, розраховане на 50 ліжкомісць. Наразі у відділенні перебуває 27 підопічних. Переважно мешканці Жмеринського району, які не мають рідних. Серед них – Марія Саюк, притулку 9 років. У неї була родина, втім, іще зовсім молодим помер чоловік, трагічно загинула і донька. Вчителька повела її на екскурсію сюди, в Кирєшков, тут є ліс. І покинула, сама пішла додому, а її покинула. То вони йшли, як вийшло, мені вже прийшли, сказали, що вона утопилась. Учні приїздять до центру вже втретє. Пакунки із солодощами та засобами гігієни збирали всією школою. Долучилися і батьки. Мами передали смак домашнього тепла, закрутки, варення, помідори, огірки, різноманітні осінні салати. Я думаю, що їм буде смачно посмакувати. Ще одним подарунком для мешканців центру став невеличкий концерт. І в дорогу далеку ти мене на зорі.
зорі проводжала. Мій рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Коли ми співали, я бачила на їх лиці усмішку. Я, як чесно сказати, я чуть не заплакала. Мені, я з таких щирих почуттів ще ніколи не бачила. Їм цього не вистачає, цієї ласки, любові. Враження дуже такі, якби, теплі і емоційні, тому що дуже нас красиво і тепло прийняли, і я б ще повернувся би сюди. Учитель Аліна Барановська співає з дитинства. Неодноразово перемагала в різних пісенних конкурсах, брала участь у проєкті «Голос країни». До стареньких приїхала не випадково. Ой, ти місяцю, я зірока ясна, я. Для мене дуже важливо було привести сюди пісню, привести сюди мистецтво, привести сюди музику. Тому що дійсно це важливо для людей похилого віку, які залишилися одні, і їм потрібна ця підтримка. А мистецтво – це саме те, що допоможе всім людям, воно допомагає дійсно стати щасливішими. Бабусі й дідусі з різними долями та однаковими бажаннями на сюрпризи чекають із нетерпінням. Вони виглядають вікна, самого ранку прибираються. В кожного вже є, от як приїжджають ті, що по декілька разів, в кожного є своя улюблена бабуся. Я ще такого добра ніде не бачив, чесно, що ні. Я в санаторіях був, і в Крижополі був, і в Саваренівці, і по больницях. Я в санаторіях купив хліб, можете представити, і мало було їсти. А то все лишається. Я привезла би набагато більше дітей. Знову ж таки, питання з транспортом. З задоволенням діти їдуть, з великим задоволенням. Було дуже багато охочих, дуже багато хто ще хотів би виступити, і дуже багато талановитих діток. Але, на жаль, відстань і транспорт є нам такою перепоною. Постійно відвідую мешканців центру і Діана Мороз. На власному прикладі до організації волонтерства заохочує вчителів. Каже, впроваджувати його в закладах освіти просто необхідно. З 29-ї школи ми вже дуже тісно співпрацюємо, маємо дуже гарні результати. Не тільки там з матеріальної точки зору би багато зібрали, а й з психологічної і моральної. І сьогодні мені хотілося б конкретними прикладами показати, що це дійсно необхідно, що це корисно, і це принесе дуже велику користь не тільки конкретній школі чи дітям, а й в цілому суспільству. Діана зізнається, останнім часом люди все менше долучаються до благодійності. Втім, переконана, робити добру і таку необхідну справу треба. Волонтер чи благодійник – це людина, яка повинна зрозуміти, що це не іграшки, це не тимчасова гра. Це місія, яку ти взяв, її потрібно нести, не дивлячись ні на що. До кожної благодійної акції потрібно ретельно готуватися. Люди повинні чітко усвідомлювати, куди і навіщо вони їдуть. Я стараюсь просто зробити все настільки максимально позитивно, правильно, прозоро, навіть там, де важко. Я витрачаю час на психологічну розмову з людьми, я їх готую до поїздки. Я пояснюю їм, що їх чекає, для чого вони туди поїдуть. Хоча багато хто не може пересилити себе через якийсь моральний момент, особливо, що стосується, наприклад, маленьких дітей. Але я пояснюю їм, що потрібно в першу чергу не себе жаліти, бо нам буде погано, да? Там три дні не буду спати, чи дитина, яка взагалі покинута на все життя одна. Тому ми витрачаємо час і на психологічну підготовку тих людей, які з нами їдуть. Діана упевнена, аби привчати дітей до добрих справ, при навчальних закладах необхідно створювати школи волонтерства. Втім, аби робота була результативною, потрібно пам'ятати. Неможливо з першого заняття змінити світобачення дітей. Потрібен досвід, потрібні поїздки, потрібна практика, тобто і теорія, і практика. Діти мають їхати, пробувати, відчувати, тобто наяву, спілкуватись, потім обговорювати, як що де пройшло. Тобто це не одноденна, скажімо так, робота, це робота багаторічна, але результати вона може принести колосальні. Надзвичайно важливу роль у модернізації освіти, вдосконаленні навчально-виховного процесу, підвищенні якості навчання і виховання школярів відіграє передовий педагогічний досвід. Як працюють педагоги-новатори у вінницьких школах? До яких методів вдаються, аби зацікавити своїх учнів та задіяти не лише їхні розуми, а й серця? Дізнаємось від Олени Черпатюк.
Навчати цікаво та ефективно. Під таким гаслом у звичайній школі працює вчитель інформатики Іван Струмило. У своїй роботі завжди прагне до вдосконалення і будь-яку тему намагається пояснити нестандартно. Ми з ними сьогодні працюємо з таким редактором. Верніше, ми працювали протягом 12 уроків. Ми поєднували і редактор середовища Scratch, в якому складали алгоритми, або вони ще називають його «Рудий кіт». Ну, в ньому, розумієте, потрібно, редактор чудовий, класний, ми його поєднуємо. Не потрібно зациклюватися вчителям на одному якомусь редакторі, потрібно шукати нове, бо учням самим теж стає скучно, стає нецікаво працювати 12 уроків в одному редакторі. І є такий сайт, називається Code.org. Учитель реєструється в цьому сайті, записує своїх учнів, яких він веде, і видає такі візитні карточки. За прогресом учнів Іван Миколаєвич спостерігає за допомогою спеціальної програми, яку виводить на інтерактивну дошку. Тож результати навчання можуть бачити і юні програмісти. Учень має 20 тем по 10-15 десь завдань в кожній темі. Після того, як він приходить, а вчитель все це бачить, демонструється все на екрані. У своїй роботі вчитель використовує найкращі розробки провідних IT-компаній. Основам програмування діти навчаються в ігровій формі, розв'язуючи ребуси та головоломки. Той, хто успішно проходить усі завдання, отримує відповідний сертифікат. Бонусом, плюсом, називайте його як хочете, до вашої оцінки буде те, що ви отримаєте сертифікати. Тобто, учні, які отримали більше 80%, а ви їх можете бачити ось тут, свій статус, ви отримуєте сертифікат. Вручення сертифікатів є своєрідним мотиваційним стимулом до кращого засвоєння матеріалу та досягнення найвищих результатів. Аби зацікавити учнів, вчителі вдаються до різних способів мотивації. Найчастіше вони хвалять учня словесно або ж підвищують оцінку. Крім того, можуть щось дарувати або вручати – грамоту чи то сертифікат. Чи дійсно потрібна така мотивація, запитаємо психолога Тетяни Окаєвич. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи дійсно така мотивація працює? Звичайно, правильна мотивація, вона формує за своєю природою ядро особистості, тобто підвищує самооцінку дитини. І внаслідок чого в свідомості дитини народжується поняття і власні відчуття, що я можу, я вже вмію і я з цим справляюсь. І, звичайно, поведінка дитини, нові навички, вона формується внаслідок позитивного підкріплення навколишнього середовища. Середовище, да? Тобто це серед однолітків, серед в колі близьких, батьків або ж серед вчителів. Коли дитина також знає, о, я досягнув цього сам, я це зробив. І тоді в внутрішньому світі також народжується ось така, наче скарбничка дитяча, да? Із власних досягнень, перемог та бажань. Аби мотивувати учнів до навчання, Іван Струмило і сам постійно навчається. Є учасником багатьох конкурсів і освітніх заходів, уважно стежить за усіма педагогічними новаціями і намагається якомога швидше вводити їх у свої уроки. Те, що вчителям потрібно вчитися, говорять і самі учні. Я вважаю, що вчителям потрібно навчатися, адже зараз діти більш продвинуті в сучасних технологіях і вони можуть чогось навчити вчителів. На мою думку, вчителям потрібно навчатися, тому що зараз рівень використання гаджетів учнями більш високий, ніж вчителями. А гаджети можна, нові технології можна використовувати навчання, вони будуть допомагати у навчанні. Нові технології використовує під час своїх уроків і Сергій Пойда, який викладає інформатику не лише дітям, а й учителям. Впевнений, аби усім учасникам навчального процесу було цікаво, уроки мають проходити в ігровій формі. Сучасна дитина, сучасний випускник, якщо він має певний рівень інформаційних технологій, володіє програмуванням, це вже, починаючи років з 14, вже самостійна людина. Вона вже і заробляє, себе забезпечує. По крайній мірі, кишеньковими грошима точно.
Ну і в майбутньому це напрямок, який дає можливість в майбутньому забезпечити себе на все життя. Тому що інформаційні технології розвиваються, потреба в програмістах, причому хороших програмістів завжди буде висока. Програмні додатки кожен придумає як щось своє нове, і кожна у нас, напевно, в кишені є мобільний телефон, де ці додатки періодично появляються. От. І коли ми задумали це все, ми вирішили взяти тему інформаційні технології STEM. Інформаційні технології, тому що це має бути цікаво всім вчителям, неважливо, це філолог, математик, фізик, біолог. А STEM – це Science, Engineering, Technology and Mathematics. Тобто інженерія і технологія на базі математичних моделей і з застосуванням нових досягнень науки. Якщо учню не цікаво, він не вчиться. Так само, якщо вчителю не цікаво навчати, то він не вчить своїх учнів. А нам дуже хочеться, щоб ця наша освіта, яка в нас є, вона була кращою, щоб вона давала нашим дітям можливість в майбутньому нормально влаштуватись на роботу, можливість на нормальне життя, європейське життя. Такої ж думки і викладачі іноземних мов 6-ї школи Владислав Качур та Дмитро Матіюк. Нині вони спільно проводять урок-тренінг, приурочений до Міжнародного дня незрячих. Ми хочемо привернути увагу учнів до того, що незрячі люди, вони такі ж самі, як і усі інші люди, і що дечому вони навіть є кращими в значенні розуміння труднощів життя, які їх загартовують. І я хотів сьогодні учням показати на їхньому власному прикладі, як це, коли ти нічого не бачиш, і тобі хочеться щось зробити. Такий, знаєте, такий розвиток емоційного інтелекту, емпатія. Цього не вистачає, мені здається, зараз от якраз от молоді вміти співчувати, вміти любити інших, вміти поставити себе на місце іншої людини. І от сьогоднішній захід, ми його спробували провести в такому форматі пізнавально-тренінговому, тобто учні були теж поділені на групи, в групах вони мали працювати, представляти проекти, дізнатись про дати. Хотілося теж розвинути якраз навички їхнього вміння читати, аналітичне читання, коли вони не тільки, наприклад, читають текст, вони мають викромити головне, власне, коли вони представляли проекти Fact Files. Про фактичні матеріали, які стосуються, власне, відомих особистостей, це якраз ми і побачили. Дуже сподобалось мені якраз ті челенджі, які вони приймали. Коли вони потрібно було їм зробити щось своїми руками, коли сфотографувати потрібно було зав'язаними очима своїх однокласників. Це був 10 клас, і вони знайшли вихід з цієї ситуації. Мені вдалося якраз досягти основної мети, зробити так, щоб ці учні дізнались про таких людей, дізнались про видатних особистостей, які, незважаючи на всі перешкоди в житті, вони досягають вершин. І таким чином мотивувати їх і надихнути їх на те, щоб вони самі розвивались також. І маючи всі можливості для цього, досягали вершин. Що ж таке емпатія і чому її важливо розвивати у дітях, знову запитаємо у нашого експерта – психолога Тетяни Окаєвич. Пані Тетяно, будь ласка, ваша думка з цього приводу. Емпатія – це суб'єктивні співпереживання до іншого об'єкта. Тобто, що я в даний момент відчуваю по відношенню до тебе або когось. Так? І якщо вчителі вміють це розвивати, це дуже похвально. Емпатія надзвичайно важлива в діагностиці роботи збереженої психічної діяльності. І, звичайно, емпатія, співпереживання, вони не формуються, не даються просто за природою для дитини з раннього дитячого віку. Вони формуються внаслідок теж найближчого оточення людей. І в немовлячому віці це є оточення батьків, родини і однолітків. Тому в сприятливому середовищі розвитку емпатійних почуттів дитина зазвичай чує: «Не хвилюйся, ти просто злякався, я з тобою». І в такі моменти відбуваються дуже важливі речі для дитини, тому що вона розуміє, що її почуття приймаються, обговорюються і проживаються разом.
І найкраще емпатію розвивають із раннього дитячого віку – це ілюстровані казки, да, із позитивними або негативними персонажами, також сюжетні мультфільми, або ж різного віку ігротерапія, казкотерапія, пісочна терапія із важливим включенням. Тобто важливо звертати дитячу увагу, а як ти гадаєш, а що відчував той чи інший момент головний герой, а чого насправді він хотів? І тоді в дитина навчається себе ідентифікувати із частинкою головного героя, проявляючи таким чином власні почуття, свій спектр емоцій. От. І, на мою думку, емоційне співпереживання є надзвичайно важливим, тому що, в першу чергу, воно формує розвиток творчої уяви та фантазії, допомагає емоційному дорослішанню і розвиває не тільки розумовий IQ, але й емоційний, що є в сучасному світі надзвичайно важливим. Подібні заходи відбуваються по всій країні, аби привернути увагу суспільства до людей з порушенням зору і познайомити учнів із відомими особистостями, що мають цю ваду. Сценарій проведення у них схожі, та Вінницький таки відзначився. Флешмоб запускався українською мовою, але я захотів зробити це в форматі англійської мови, щоб учні мали змогу знайомитися з тією самою специфічною лексикою, яка стосується даної теми. Наприкінці заняття діти мали змогу у групах представити власні проекти, присвячені видатним людям, які, на жаль, були сліпими, і навіть прослухати чудову пісню. І цим заходом ми хотіли привернути увагу діток до цього дня і також показати їм, як всі ми повинні цінувати наше здоров'я, наші позитивні риси. На інтерактивному уроці учні не лише познайомились із особливостями спілкування з незрячими людьми, а й спробували відчути на собі, що таке життя у суцільній темряві. If they are ready, they can, yes, I'm tired. What is this? Yes, I'm ready. Okay, you may not. How you know? Your eyes. Okay, wait. Thank you. Good job. Is it so? Yes. Ми проводили дуже цікавий урок. Ми ліпили різні речі з пластиліну, ми малювали, ми писали. У нас завжди такі цікаві уроки проходять. У нас чудовий вчитель, і завдяки цьому ми легко вивчаємо англійську мову. Під час сьогоднішнього уроку ми навчилися краще розуміти сліпих людей. Ми були поставлені в ситуацію, коли ми самі нічого не бачили, повинні були зліпити скульптуру лише по відчуттям. Я вважаю, що ці уроки потрібні. По-перше, вони цікаві для нас самих, тому що тут є змога відчути себе в ролі людей, які незрячі. Ми можемо проникнути цією проблемою більше. І також ми знайомимося з видатними особистостями, які мали цю проблему. І це дещо заохочує нас, закликає допомагати цим людям і замислюватись про те, з якими проблемами доводиться зустрічатися цим людям. І, можливо, наші життєві проблеми не такі вже й важливі порівняно з іншими. Тож учителі-новатори, розширюючи кордони педагогічне, відкривають і незвідані ментальні простори, торкаючись дитячих душ та сердець. А на сьогодні у нас вся інформація. Переглянути цей та інші випуски програми «Класна робота» ви можете на нашій сторінці у Facebook та на каналі YouTube телеканалу «Вінтера». До зустрічі рівно за тиждень!